Всем привет! Тема НДС – одна из наиболее известных и удобных для коррупционеров с точки зрения зарабатывания денег. Политические и юридические аспекты не всегда понятны даже юристам. Сегодня мы обратились с просьбой прокомментировать прежде всего юридические аспекты, связанные с различными схемами, которые используются для зарабатывания денег на НДС, к известному адвокату, партнеру юридического и адвокатского объединения ЛЭС, Тарасу Іваненко. Тарас, приветствую вас. Доброго дня, Андрій. В свою чергу також раді вас зустрічати вже вживу, а не в онлайн-режимі в нас в об'єднанні. Дійсно, коли ви звернулися з цим питанням, воно нас дуже сильно зацікавило, тому що тема надзвичайно актуальна, а тим більше сьогодні. І я переконаний, що буде цікаво, тому що в нас є багато напрацювань, і ми зможемо привідкрити занавіс на багато процесів, які, я вважаю, є дуже важливими для нашої економіки і правоохоронної системи в цілому. Я думаю, что мы с вами затронем весь кластер этого всего. Интересно то, что мы договорились в таком необычном формате снимать. Я на русском и на украинском языке. Это редко бывает, но вы знаете, это формат, который всех удовлетворяет. Надо, мы должны дать такие ответы обществу, юридическому сообществу и политическим, возможно, аналитикам. Я думаю, что вы нас смотрите, политические аналитики, которые бы объяснили, что происходит в системе НДС. Я вам честно скажу, в бытность еще моей активной адвокатской деятельности, вот сколько себя помню, столько проблем НДС существовало. Но я на это смотрел с юридической стороны. Но когда я увидел пленки Лероса и очередные скандалы при новой власти, я, естественно, на это уже посмотрел с политической точки зрения. Начнем с юридической. Что такое НДС, что такое возмещение НДС, если брать нормативное определение, дефиницию этих понятий, юридических понятий, и в чем важность НДС для государства, для бюджета, для системы нашей? Знаєте, важливо чітко розібратися в першу чергу з питанням, що таке ПДВ і яку цінність цей податок несе для економіки України, як він може бути використаний як в позитив, так само, як і наслідки при певних схемах або зловживаннях з його обігом можуть мати місце. Податок на додану вартість – це непрямий податок, який закладається в ціну усіх товарів, робіт та послуг. І сплачується цей податок покупцем. При цьому його облік та перерахування до бюджету здійснює безпосередньо продавець. За загальним правилом і визначеним законом загальна ставка ПДВ складає 20%. Яка закладається в суму товарів, робіт, послуг, але є і 0%, це коли ми говоримо, для прикладу, про експортні операції. По суті, податок на додану вартість, він розраховується за формулою податкові зобов'язання мінус податковий кредит. Так. І ця різниця, вона підлягає до сплати в конкретному звітному податковому періоді. Чому я акцентую увагу на власне формулі його розрахунку? Тому що хочу виокремити з цього поняття власне термін податковий кредит, оскільки він розкриє нам багато розуміння тих самих процесів, інтересів. І ми його слышим часто в СМІ, абсолютно вірно, налоговий кредит, налоговий там каніну. То часто ті що таке податковий кредит? Податковий кредит по своїй суті і простими словами це право не платити податок. Ну, ми зараз говоримо про податок на додану вартість. Або більше того, навіть відшкодувати його з державного бюджету України. Розуміючи, що таке ПДВ, розуміючи його ставку, ми чітко для себе можемо сформулювати бачення і чітке усвідомлення того, що це надзвичайно важливий податок, в тому числі в економіці нашої держави. І переходячи до другої частини запитання, власне, про схеми, тому ви дуже вірно підмітили, що завжди, коли йде мова про схеми, чомусь не оминається стороною питання податку на додану вартість, податкового кредиту і так далі. Ну, тому що є ж мнення, що це ракова опухоль, проблема з НДС, а потрібно типу, вбрати, рішити, являється ли це раковою опухолью для економіки, наскільки це серйозно, дійсно. Я розділяю вашу думку, як і всіх, і я переконаний в тому, що це надзвичайно важливо і надзвичайно серйозно для економіки нашої держави, будь-якої держави, тому що це є дохідна частина бюджету. Це те, що
торкається кожного без винятку громадянина, коли він навіть в магазині купляє якийсь продукт або замовляє якісь послуги, в ціні є ПДВ. Да. І навіть, по суті, справедливо, коли людина платить свої кошти, щоб той податок, який закладений в цю вартість, він був в державному бюджеті, і потім це був зворотній діалог, щоб цей податок був використаний на користь тих самих людей в вигляді пенсій, соціальних пільг та, в принципі, якості нашого життя. Конечно. А не чути в кінцевому результаті розмови про дефіцит бюджету, тому що щось туди не надходить. І в такому випадку я з вами абсолютно згідний, що це не те, ну, це є хвороба економіки, з якою неодмінно треба боротися. Але щоб розуміти, як з хворобою боротися, треба правильно виставити діагноз. Так. На моє глибоке переконання, найбільша частина схем, які були або мають місце на даний час, пов'язані з незаконними операціями з податком на додану вартість, вони стосуються безпосередньо ПДВ. І я хочу тут змоделювати приклад однієї з них. Можливо, навіть найпоширеніше, я ближче до теми, з якої ви почали, це, власне, про ті схеми йде мова. Це вона виглядає наступним чином. Значить, є імпортер, є імпорт товару. При імпорті товару, чи це, для прикладу, там зернові, банани, паливно-мастильні матеріали, при імпорті, ввезені на митну територію України, при розмитненні товару сплачується повністю весь податок на додану вартість. З практики, я говорю про схемну ситуацію, часто мають місце тоді, коли імпортер привіз, розмитнив товар, заплатив податки на нього, і потім цей товар за готівку був проданий на ринок або іншим клієнтам, які працюють в кеш. І що ми, що вийшло? Імпортер має готівку, не має товару і має купу податкового кредиту, який сформований. І на цей весь не було б логіки, якби не було б попиту на цей кредит. Чому? Тому що на території України всі суб'єкти господарювання, які працюють з ПДВ, вони повинні його платити, зобов'язані платити. По формулі, про яку я вже говорив раніше. Щоб не платити, їм потрібен податковий кредит. Звідки взяти? А ще краще, щоб його взяти по безтоварній операції, щоб його взяти дешевше, ніж 20%, щоб його взяти схемно. І тут включається весь механізм, який прийнято називати в народі схема. Включаються так названі транзитно-конвертаційні групи. Туди може входити від 2, 3 до 100, 200, 500 підприємств. Всі вони є платниками ПДВ. Вони існують виключно на папері. Вони не мають своїх потужностей, вони не здійснюють ніяких реальних операцій, вони здійснюють свою діяльність формально. А для чого вони потрібні? Для того, щоб вирівняти номенклатуру товару. Як ми пам'ятаємо, імпортер, для прикладу, привіз банани. А той, кому потрібен податковий кредит від імпортера, він займається будівництвом. Ну, він не може собі, будуючи будинок, так, його будувати бананами. Йому треба будівельні матеріали. Тому імпортний кредит заходить на транзитну конвертаційну групу. Там номенклатура товару міняється під попит, під замовлення, яке потрібно, чи це там цвяхи, чи це одяг, чи це будівельні матеріали, чи це фрукти, там троянди, будь-що. І роздається вже по купцям. Що ми бачимо тоді? Визначення терміну податковий кредит в такій схемі, по суті, стає товаром. Податковий кредит, тобто право не платити ПДВ, це і є товар, який використовується в схемі. Тільки коли він 20% коштує для платників кінцевих, і 20 може відсотків від операції коштувати прибутком для держави, то в цій цей товар, в цих операціях, в цій схемі, він коштує набагато дешевше. Тож, виходить, грубо говоря, само право використання, в даній ситуації використання, условно говоря, я упрощаю, налогового кредиту – це определенний товар і правомочі, я би сказав, яка може використовуватися для того, щоб, ну, в тих чи інших питаннях. За це боротьба йде, фактично. Ви суб'єкт підприємства, ви юридична особа. Я імпортую з Турції томати, допустимо, говоря. Я імпортував, а здав їх в розницю супермаркет, правильно? Наприклад, да?
Неофіційно. Так. І от на примірі цієї схеми, як працює тоді, условно говоря? Ви продали, ви отримали собі готівку. У вас є податковий кредит. Є я, де в мене є податкові зобов'язання, я є юридична особа на митній території України, в мене є податкові зобов'язання. Я їх маю заплатити, кредиту в мене немає. Мені треба його десь взяти. Я знаю, що він у вас є, мені він потрібен, щоб я не платив 20%. Відповідно, я заходжу в схему, заходжу до послуг відповідних суб'єктів, які ваш кредит через себе мені постачають по вигідній для мене ціні. І що я роблю? Державі я не плачу, я з вами розрахувався, ви собі то вивели, щастя. Просто кажучи, підсумовуючи, про що ми говорили, імпорт так. заходить, податковий кредит, так. транзитно-конвертаційна група, зміна номенклатури товару, пішов відразу на споживачів і далі воно закінчується або експортом по нульовій ставці, або, ще гірше, відшкодуванням з державного бюджету України сум. Це політичний аспект, ми зараз до цього дійдемо. Абсолютно вірно. Ну, але маю на увазі, що зло від тої хвороби і наслідки, вони ну, можуть бути летальними для економіки, якщо цьому належним чином не реагувати і не зупиняти. На належним чином, надлежащим образом, повинні реагувати представники правоохоронних органів. Да? Вот, іменно правоохоронних органів. Ми вже з вами говорили, що ну, в прошлом времени мы об этом всем говорим. А что происходит в этой части? Ведь есть разные структуры, которые должны бороться с вот, проблемами, связанными с НДС, возмещением НДС, которые уполномочены контролировать систему, связанную с взиманием НДС. Что здесь происходит, исходя из реалий? Можете детально рассказать? Розумієте, як кажуть, все пізнається в порівнянні. Так. І схеми, і ПДВ, все має історію свою, і з цієї історії повинні бути належні висновки для того, щоб помилки можна було виправляти або виробити ту саму вакцину, скажімо, від цієї хвороби. Якщо ми заглянемо трошечки назад, ну, наприклад, на стан економіки, історію з схемами і ПДВ до 2015 року, то всім нам, всім громадянам навіть відомі такі тезиси, як податкова яма, як програмні підприємства і так далі, і тому подібне. Тому що це негативні явища, які існували дійсно. І це ні для кого абсолютно не секрет. Але і система адміністрування податком на додану вартість в той період була зовсім інакшою. В чому була найбільша негативна складова? В тому, що податок на додану вартість, той самий податковий кредит, право його не платити, про який я говорив, він не був ні до чого прив'язаний. Він міг бути сформований з повітря. Ну, просто написана податкова, виписана податкова накладна, закинута, зареєстрована, податковий орган його пропустив, все. І він пішов. Що це означає? Це означає, що вартість тих всіх операцій, які можуть бути написані там на мільйони, мільярди, ну, вони вартують тільки паперу, на якому вони написані, вони ні до чого не прив'язані. І це все мало місце до 2015 року. Розуміючи цю проблему, на законодавчому рівні питання було дещо намагання його вирішити. І був створений, починаючи з 2015 року, в податковій системі України почала функціонувати електронна система адміністрування податку на додану вартість. Також був запущений єдиний реєстр податкових накладних, і у подальшому, вже після 2015 року, система моніторингу критеріїв оцінки ризиків, СМКОР, по-простому. Поясню, що це таке. Це важелі, якими для адміністрування, тобто стягнення податку на додану вартість, був наділений безпосередньо контролюючий фіскальний орган. Чи це Державна фіскальна служба України, потім податкова, вони постійно таблички міняються. Да, да. Тобто контролюючий орган, я його буду називати. Да. Що це означає? Що в онлайн-режимі одномоментно, у зв'язку з запровадженням електронної системи адміністрування ПДВ, податкова бачить всіх платників податків.
місце здійснення реєстрації накладних податкових, суми, номенклатуру товару, повністю все, і не вирвано з контексту, а з історією, з ланцюгом постачання, повністю все, тобто заховати неможливо, тому що, власне, податкова їх і реєструє, вони реєструються ніби автоматично, але суб'єктивний фактор також присутній. Як наслідок, і що тут важливо розуміти, з 2015 року ті самі незаконні схеми з ПДВ, вони апріорі не могли і не можуть існувати приховано від податкової. Ну, це неможливо. Тобто тільки з певної згоди, домовленості чи мовчазної згоди, я виключаю навіть халатність в даному випадку, можливо існування якихось програмних підприємств, транзитно-конвертаційних груп і так далі, і тому подібне, і як наслідок тих самих схем. Тільки в такому випадку, в інакшому неможливо, тому що є там суб'єктивний фактор і все. И мы понимаем, что рыба в данной ситуации гниет с головы. И самое интересное то, что вот эта вот схема, при которой НДС крышуется высшими должностными лицами государства и соответствующих правоохранительных органов, она не нова и существует в любой власти. То есть кто бы ни приходил, какой бы вектор у нас ни был бы, прозападный или пророссийский, эта система существует. Это, к сожалению, факт. Это наши просто слушатели, телезрители должны это понимать, что на сегодняшний день это есть. Вы правильно сказали, что об этом знают. Дальше. Щоби не було такої монополізації, про яку я щойно сказав, в одних руках, в руках фіскального органу, і, по суті, для забезпечення природнього балансу і реалізації принципу стримувань і противаг, власне, правоохоронна система, яка є відмінною від контролюючих органів, це всі правоохоронні органи нашої держави, наділені були можливостями, згідно з кримінальним процесуальним законом, також впливати на ці процеси, мається на увазі боротися з ними. Як цей механізм виглядав? Згідно з кримінальним процесуальним кодексом передбачені заходи забезпечення кримінального провадження, у тому числі в вигляді накладення арешту. І арештовувати в тому числі можна, ну, я по-простому буду казати, той самий податковий кредит, якщо він незаконно отриманий, незаконно сформований і використовується в схемі. І НАБУ, ДБР, Національна поліція, СБУ чи Державна фіскальна служба в частині, ну тому що силовий блок лишився там, ми ж пам'ятаємо, їх розділили. Податкова служба – це виключно контролюючий орган, а фіскальна служба з правами і повноваженнями правоохоронного органу залишилися окремо, вони розділені. Тому їх відношу до категорії правоохоронних органів. Всі вони, правоохоронні органи, розслідуючи кримінальні провадження, пов'язані із схемами, а вони могли навіть в межах своєї підслідності, там залежить, це стосується національної безпеки, чи топ-корупції, чи шахрайства якогось, всі могли, мали можливість впливати і боротися, в тому числі, із схемами, по незаконними схемами з ПДВ. Але були і мали таку можливість донедавна. Зараз не мають. Зараз монополізація. Зараз тільки контролюючий орган, цар і бог в системі незаконних схем з ПДВ. І це все задекларовано на законодавчому рівні. І це отнюдь не означає, що проблему вирішено і не вирішено, але консолідовано все в одних руках і зосереджено виключно там. Так, да, ми розуміємо цей аспект. Ви вспомнили в своєму комментарии, попытки законодателей урегулировать все это. И вы в своей юридической практике, поскольку фирма, которую вы представляете, лес достаточно активная в медийной сфере, в разных направлениях, может быть, вы что-то можете привести из своей юридической практики, может быть, вы что-то сейчас заметили, исходя из активности депутатов тех или иных, что мы сейчас видим, если взять законодательный аспект. Це не простий вопрос, політичний. Я вам скажу, це навіть дуже правильне запитання, на мою думку, відповідь, на яке, по суті, розкриє, надіюся, всю суть сприятливого клімату для функціонування незаконних схем з ПДВ. Да, але важливо показати картину в цілому.
для об'єктивного усвідомлення ситуації, яка сталася. Тому що тут вирвано з контексту аналізом певної норми, ми не обійдемося. Ми тоді, схема ж так само, вона складається з багатьох елементів. Так і процеси надзвичайно складні. Я тому і намагаюся максимально просто це пояснити. Згадаємо, з чого ми почали. Ми почали з медійного простору, скандалу і публікації народного депутата, яка, я нагадаю, заключалася її суть в тому, що станом на початок 2020 року за результатами незаконних схем з ПДВ за 8 місяців з травня 2019 по грудень 2019 року втрати державного бюджету України сягнули 25 мільярдів гривень. Це там чітко написано, навіть якісь підтверджені докази наведені. Я не вдаюся в оцінку достовірності, правоохоронні органи мали би з тим розібратися. Моя суб'єктивна думка, що абсолютно це може відповідати дійсності. І тільки вдуматися, 25 мільярдів гривень, ну це фактично майже мільярд доларів. Да. Ми розуміємо для себе, що ця сума значить для економіки нашої країни. Ну, навіть на прикладі можемо подивитися і згадати транші Міжнародного валютного фонду і умови, законодавство, процеси, які відбуваються задля виконання своїх зобов'язань, щоб отримати той транш. А тут виходить, через наявні наші внутрішні схеми, суму за 8 місяців 1 мільярд доларів просто держава не отримує. Ну, це категорія, яка просто-напросто, ну, її важко навіть зрозуміти. Слушаю і думаю, масштаб суми, понимаете? 1 мільярд доларів – це колосальні гроші для українського бюджету, який, по суті, формується за счет зараз внешніх асигнувань многих, або там експорту сталі і так далі. І схема – це системне явище. Да. Це не хтось вкрав чемодан або ще щось. Це системне явище, яке, як ви дуже влучно підмітили, як ракова пухлина на економіці нашої держави, конечно, стоїть. Так от, з приводу цієї схеми, з приводу цього скандалу, ми, коли ви, власне, задали питання ще до нашої зустрічі, планували, ми готувалися до цього, звичайно, і ми провели таке свого роду розслідування своє для того, щоб подивитися, що відбулося. Я навіть собі, чому і взяв, помітив певні дати, щоб не помилитися. Ця вся інформація, вона є в відкритих джерелах, на офіційних сайтах Кабінету міністрів, Верховної Ради і медійних видавництв. Що в нас відбулося? Тобто, ще раз, на початок 2020 року не до отримання 25 мільярдів через схеми. Така інформація пролунала. Повертаємося чуть-чуть назад. 20 березня поточного року вже колишній міністр фінансів ініціював питання про відставку керівництва Державної податкової служби. Ну, про повноваження податкової служби я... Ви ще за Уманського говорите, так? Да? Да, я пам'ятаю за історію, але я можу це озвучувати. Да. Це відбулося 20 березня 20 року. З інформації ЗМІ, підстава такої ініціативи про відставку, власне, була пов'язана з тими схемами. Да. Я не беруся абсолютно казати, хто, кому і що винен, це не моя компетенція. Я констатую факт, який мав місце. Ну, я точно можу підтвердити, що в медійному пространстві, інформаційному, дійсно, це називалася одна з причин відставки. Що відбулося далі? Через 10 днів після цієї ініціативи, а саме 30 березня 2020 року, звільняють міністра фінансів. Да. Ну, ми можемо між рядків тільки собі читати, але слідкуємо, що відбулося далі. Через два тижні, а саме 13 квітня 2020 року, ми навіть пам'ятаємо, прив'яжемося до цієї дати, тоді голосували за зміни в Державний бюджет України. Тоді такий фурор був, ажіотаж, все. Верховна Рада України приймала іще один закон. І номер цього закону 559. Що це за закон? Це його проголосували, прийняли за основу, і він був підписаний у подальшому 16 квітня поточного року. Цей закон забороняє
накладати арешт в електронній системі платників ПДВ. На ліміт ПДВ, на податковий кредит, ну, як хочете, можете його назвати. Забороняє. Простому кажучи, ну, вносяться зміни в кримінальний процесуальний кодекс і всім правоохоронним органам нашої держави, НАБУ, ДБР, Національна поліція, Служба безпеки, Державна фіскальна служба, я про податкову міліцію, заборонено ініціювати питання, а судам, відповідно, накладати арешт на ПДВ. Схемний він, не схемний, заборонено і крапка. Що це означає? Це означає ту саму монополізацію, про яку я щойно говорив. Контролюючий орган, тільки він може контролювати, допомагати, сприяти або боротися з тими схемами. Мліє. І тільки він, більше ніхто. Тому що розслідувати, звичайно, кримінальне провадження ніхто не заборонив, але толку з того розслідування, коли схеми, ми от, по тому прикладу скажемо, 25 мільярдів пішло в сторону, і ми це все констатуємо через рік розслідування. Від того економіка сильнішою не стане і кошти не повернуться. Дієвий і важливий механізм під час досудового розслідування, власне, якщо є документування і виявлення доказово підтверджене фактів незаконних операцій, схемних операцій з ПДВ, їх заблокувати в той самий момент. Це може дати можливість, як мінімум, не скористатися незаконно реальним платникам податків цим схемним, скажімо так, ПДВ. Я вам скажу, що як практикуючий юрист, ми з партнерами обговорювали цю законодавчу ініціативу, і наше перше враження, перша оцінка була виключно позитивна. Тому що зі своєї практики ми неодноразово стикалися з таким моментом, що поодинокі представники правоохоронних органів, переслідуючи нелегітимну мету, скажімо так, ініціювали накладення арешту на ліміти ПДВ в електронній системі реально діючих живих суб'єктів господарювання. Ще раз повторюся, поодинокі представники правоохоронних органів і могли таки ініціювати. Тому, як правозахисники, ми, очевидно, з практичної точки зору розцінювали цю законодавчу ініціативу, ну, в такому позитивному русі, тому що, ну, забрали механізм незаконного тиску на реальний сектор економіки. Але чому я кажу, що треба ширше дивитись на цю картину? Тому що ця медаль має дві сторони. І на противагу я переконаний, що законодавча ініціатива і ця норма в закон була закладена абсолютно не з тих підстав, які я щойно перелічив. Більше того, ця норма, я говорю про заборону арештовувати ліміт ПДВ, це зміни в статтю 170 Кримінального процесуального кодексу України. Ця норма була акуратно запакована зовсім в інший закон про єдиний рахунок, яка до КПК ніякого відношення не має. Запакована була перед другим читанням, запакована була зовсім, і ініційована ця норма зміна була депутатом, я подивився, мені цікаво просто було, який до правоохоронної системи, до податкової митної політики, в принципі, ніякого відношення немає. І пояснювальної записки навіть немає до в частині цієї норми. Ну, чим викликано нагально таке питання, до речі, той закон мав статус невідкладного, от, щоб був проголосований. І якщо подивитися на цю ситуацію в цілому і ширше, і констатувати, і мислити такими категоріями, схеми є, схеми надзвичайно прибуткові, схеми йдуть і тримаються в одних руках, і монополізація цих схем, ну, відповідно, є інтересант і є законодавча фактично підтримка. Да. Тому що цей закон прийнятий. Цей закон був прийнятий, як я казав, 13 квітня 2020 року. 16 квітня він був підписаний, 17 квітня опублікований в офіційному видавництві і 18 квітня 2020 року заборона арештовувати ліміти ПДВ в кримінальному провадженні набрала законної сили.
Як я вже казав, оцінку цьому закону ми не дали. Ми його абсолютно в даному випадку не розглядаємо як конструктивне джерело. Але що тут важливо? І на чому тут важливо зосередити увагу? І тоді пазл складеться повністю. В своїй практиці це перший випадок, з яким ми стикнулися. Тому що, як я казав, він 16 квітня був підписаний. І 16 квітня світ побачила публікація Гео Лероса про схеми з ПДВ на 25 мільярдів. Ну, збіг обставин, напевно. Справа в тому, що підписаний закон, який набрав чинності в цій частині 18 квітня 2020 року, він був штучно, в ручному режимі утриманий. Да. Що це означає? Цим законом кримінальний процесуальний кодекс вносилася норма, яка з 18 квітня повинна була там бути. Про те, що всім заборонено арештовувати ліміт ПДВ. Ми дивимося по сайті Верховної Ради, ми дивимося в кінці квітня, на початку травня. Немає. Чому ми, власне, і цю хронологію всю і відмотуємо? Це неможливо. За всю практику своєї діяльності сайт Верховної Ради, який є офіційним, він є першоджерелом актуальних діючих нормативно-правових актів, вчинних на момент. Да. Місяць часу не було. Я, до речі, щоб не бути голослівним, вам покажу різне видавництво кримінальних процесуальних кодексів. Це є видавництво «Харків право», це є видавництво «Київ алерта» і це є видавництво «Київ паливода». Тобто це настільна книжка будь-якого правоохоронного органу, також слідчих суддів, якими вони користуються. Що важливо, всі ці книги, ми спеціально їх замовили, це чинне законодавство із змінами та доповненнями станом на 1 травня 2020 року, на 5 травня 2020 року, на 12 травня 2020 року. Так. Тобто після 18 квітня 2020 року. Технологію дуже важливо розуміти. Абсолютно вірно. Да. Тобто вже станом, коли видавалися ці кодекси, чинні в травні місяць, вони всі в травні, то вже два тижні були внесені зміни. Але, я поясню, чому, як я це розумію. Але в кожному з них, якщо ми відкриємо статтю 170 Кримінального процесуального кодексу, частина третя не доповнена. Ніяких змін немає. Їх немає ні в цьому, ні в цьому кодексі, ні в цьому кодексі. Їх і не було на сайті Верховної Ради. Да. Тобто, закон прийняли, закон опублікували, закон набрав законної сили, його штучно притримали. Я це пов'язую тільки з одним. Тому що і підтвердженням своєї позиції з приводу того, що цей закон не був націлений на те, щоб захистити бізнес. Цей закон був націлений на те, щоб монополізувати схему. І якщо в один момент прийняття закону збіглося з тим, що світ побачила публікацію про наявність тих схем, то важко було би пояснити діючим парламентарям про те, що в нас схем немає. Чи ми навпаки забороняємо всім правоохоронним органам тим займатися? Буде займатися тільки податкова. А про те, як з початку року відбуваються події в Міністерстві фінансів і податкової, ми також чули. Да. Для найкращого сприйняття я би хотів привести такий, можна сказати, життєвий приклад, де би він міг наглядно проілюструвати цю всю ситуацію. Уявімо собі ларьок, якому здійснюється певна діяльність, щось не зовсім легальне, не зовсім законне, походження продається. Цей ларьок обслуговує по своїй території там дільничий інспектор. Ларьок знає дільничого інспектора, дільничий інспектор знає ларьок. В нашому випадку це податково. Так. І вони собі нормально співіснують. Всі в курсі. Ніхто ні з ким не свариться, всі дружать, все пораховано, все узгоджено, і вони так працюють.
держави немає в цій історії, тому що контролер з порушувачем не можуть мати спільних інтересів. І порахована економіка, все нормально. Але в цей самий момент цей ларьок приходить, для прикладу, гіпотетично, там санстанції, або пожежники, або інші правоохоронні органи. Очевидно, що ларьок порахує собі і скаже, ну економіка вже не та, немає того профіту, немає, нету того весілля. Да? Ну так. Як ми будемо так же ж? І відповідно, що відбувається? Ларьок разом з тим своїм першоначальним, самим основним податковим органом ідуть і лобіюють собі питання, що на законодавчому рівні, заберіть отих от всіх контролерів, правоохоронців звідси. Понятно. Ми самі розберемося. Ось так в даному контексті воно все і виглядає. Понятно, я розумію, о чому річ. Тобто, грубо говоря, була заінтересована група, яка пролоббировала это все, пошло к государству, обратилось. И фактически контролеры, которые нужны для того, чтобы была стабильность определенная, правопорядок фактически существовал в конкретно взятой отрасли, правой, правовой системе, если мы говорим про взыскание, очень важной сферы, поскольку государство не получает прибыль, не получает, ну, это не совсем правильно сказал, налоговое поступление, если быть точным. Соответственно, от этого проседает вся система социальная, которая психвесторы перестали. Вся экономика рушится. Да, да. Поэтому получается, что кто-то пролоббировал. Кто, это очень интересный вопрос. Вы знаете, я брал интервью одного народного депутата Руслана Горбенко по этому вопросу, когда мы говорили там о санитарных мерах, существующих сейчас, когда мы обсуждали тему Донбасса. И он вспоминал, по-моему, он был одним из тех депутатов, которые подписывали, если не ошибаюсь. Я не могу сказать, что он лоббировал, не хочу это слово употреблять, это некорректно. Все, что связано с лоббизмом, в Украине нас уже воспринимает, знаете, с негативным оттенком. Ну, он поддерживал. Это слово «поддержка», она может быть более правильная. Мы об этом с вами говорили до эфира. Что тогда происходило вот в этом контексте? Я думаю, что вы эту ситуацию тоже изучали. Вы отслеживали подписантов законопроекта, когда еще опубликовано было на официальном сайте Верховной Рады. Як я вже і казав, я просто свідомо не називав прізвищ. Я можу називати. Да. Нормально. Особа, яку ви назвали, власне, і була ініціатором оцієї норми про заборону арештовувати в рамках кримінального провадження суми лімітів ПДВ. Власне, ця особа, тому, ну, це відомості наявні на сайті Верховної Ради, тобто це відкрита інформація. Але я чому ще більш мені стало цікаво, тому що по посаді заступника голови комітету зовсім іншу не мають ніякого відношення до правоохоронної системи, податкової та, ви говорили до ефіру, ви звучали на момент, я просто не вникав в ці от інституціональні аспекти. Абсолютно вірно. І ви знаєте, я ще, що важливо для того, просто Руслан звісний достатньо економістом, кандидат економічних наук. И достаточно интересно занимается вот экономическими вопросами. Может быть, исходя из этого, он глубоко вник в вопросы, связанные с налоговым взиманием, и он внес. Но я адресую наше интервью ему в том числе. Я думаю, ему интересно. Мне також було би цікаво почути думку, але ми, будучи прагматичними людьми, будучи юристами, практикуючими, ми букву закону, прежде всего, завжди і часто ми не любимо задавати запитання, які не знаємо відповіді. І це один із тих випадків. Для того, щоб не бути голослівним, я хочу ще один момент звернути вашу увагу. Ну, напевне, я не стикався, і я можу тут припустити, що немає жодного адвоката або адвокатського об'єднання, які би могли поділитися таким досвідом, що в результаті їхнього адвокатського запиту вносяться зміни в кримінальний процесуальний кодекс України. В кодекс, який... Ось це влияння. В кодекс, вас зараз називають лобістами. Ну, це, можливо, з іронією можна сприймати, але це факт. Я вам зараз це доведу. В кодекс, який стосується кожного з нас, який регулює абсолютно всю сферу відносин в сфері кримінального судочинства, який безпрекословно повинні дотримуватися всі правоохоронні органи, всі суди. Значить, дивіться, ми відправили адвокатський запит, коли
досліджували це питання з цим законом і задали просте питання. 18 квітня закон набрав чинності. Травень місяць фактично пройшов, немає на сайті Верховної Ради. В кодексах немає. Чим має керуватися, чим мають керуватися суди і правоохоронні органи під час досудового розслідування чи судового розгляду кримінальних проваджень? Якою нормою? Вона чинна і немає, її ховають. Дайте нам відповідь. Ми отримали відповідь, до речі, вчора. Якраз успіли, да. Да, ми отримали відповідь з Верховної Ради України, з Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, дуже просту. Станом на 15.05.2020 року на офіційному сайті Верховної Ради України зміни до статті 170 Кримінального процесуального кодексу України внесені. Ну все, ну тобто тут розуміло, що ми їм задали, ну ось в мене з мокрим підписом, з вихідним штрих-кодом, зі всім підтвердженням. Тобто як би вот би, спасибо вам, що ви, грубо говоря, отправили запрос. Ну, таким образом я вас приймаю, то, що вони, да, відповіли. Ну, да. Але просто ми задали їм риторичне запитання, тому що очевидно, що тут просто-напросто він утримувався в штучному режимі, і за весь період своєї діяльності я жодного разу такого не бачив, тому що це не можна списати на якусь технічну помилку або на халатність. Очевидно, вона такою не є. Тарас, в заключительной части нашего интервью банальный вопрос. К чему мы приходим, видя всю эту ситуацию, и какие выводы можно сделать? Вы знаете, я зараз, відповідаючи на ваше запитання, напевно, що скажу непопулярну річ. Адже я адвокат, і такі законодавчі зміни суттєво обмежують повноваження моїх процесуальних опонентів. Тому я би з професійної точки зору міг їх розцінювати позитивно. Але водночас я також являюся громадянином України, країни, в якій ми всі живемо. І на моє глибоке переконання, монополізація за ДПС всіх важелів впливу з обігом ПДВ, в тому числі за незаконними схемами з ним, це є деструктивний елемент, який жодним чином не направлений на виправлення ситуації, яка є, а навпаки, її усугублює. Да, вывод, конечно, не очень приятный, но вы знаете, я посмотрю на это не как юрист, я посмотрю на это как общественный деятель или как аналитик. Я думаю, что вот эти все схемы, о которых вы говорите, и эта система, она рано или поздно прекратит свое существование или хотя бы минимизируется в Украине. Потому что я еще Пушкина, помню, читал в «Пиковой даме», что главное, чтобы корыто было, а свиньи найдутся. То есть как только будет вот убрана корыто, тогда и свиньи уйдут, понимаете? Поэтому всегда вот эти ниши, благодаря в том числе и медийным составляющим, и активности гражданского общества, к которому вы относитесь, а вы именно представитель гражданского общества, просто разделенный по профессиональной правильности, то я думаю, это все будет рано или поздно известно, и общество поймет, что это опасно для экономики. То есть, когда уровень правосознания вырастет, когда граждане поймут, что вот эти схемы, все подобные, да, они очень сильно бьют по государственной системе. Когда-то давно, ну недавно, года три назад, я читал доклад Бена Кардина, одного из сенаторов США. Мы, кстати, с вами были. Не могу сказать, у сенатора, мы были в приемной у сенатора, точно помню. Вот. И он уникальный доклад сделал. Я его изучал, мало кто в Украине изучил. Он сказал, что коррупция является союзником Путина в Украине. Ну, я перефразирую. Коррупция является союзником любой страны, которая пытается влиять на Украину извне. Потому что коррупция, она видна всем тем, кто знает, как работает мировая финансовая система. Вам, Тарас, спасибо за профессиональный анализ. Мы, я думаю, смогли донести определенные юридические, политические даже аспекты вот этого вопроса. И мне кажется, что в дальнейшем мы будем следить за этой ситуацией и правильно доносить до наших народных депутатов, которые
пытаются что-то менять, иногда и в лучшую сторону, иногда в худшую сторону. Вам спасибо еще раз за глубокий анализ. Дякую вам навзаєм, Андрій. Я єдину ще ремарку в кінці хотів би також звернути увагу на те, що я далекий від тієї думки, що це всесвітня змова і що всі повністю, хто голосували за той закон чи були задіяні, вони обізнані про це. І в цьому є важлива суть нашої з вами зараз бесіди, проробленої нашої роботи, для того, щоб ми такі моменти не тримали в себе під сукном, а ми доносили, оскільки це є предметом для того, щоб принаймні в себе за закритими дверима хтось да розібрався. Можливо, хтось щось підсунув, можливо, хтось щось неправильно орієнтував, але інакшого пояснення в загальній картині, ніж те, яке я змалював, очевидно, важко придумати. Тому я щиро надіюся на те, що раціональне зерно проросте з нашої спільної роботи, і ми все ж таки спільними зусиллями, тому що ми в тому зацікавлені, побудуємо правову державу і сильну економіку, тому що це не можна залишати у себе осторонь, це стосується кожного з нас. Так, правда, дай Бог, так. Трудно бути адвокатом і правовому государству. Очевидно. Я всю на эту фразу говорил, у меня даже была на сайте официально написано. Это собственное изобретение, кстати. Спасибо вам еще раз, до встречи. Спасибо.